І переоритні в рясі священники, які ведуть подвійне життя. Зранку вони йдуть на службу в храм, а уже ввечері запалюють із дівчатами. Розслідування нашого Руслана Харченка на 100% заборонено дивитися дітям. Бо я впевнена, вам навіть важко уявити, які збочення можуть бути в голові служителя церкви Московського патріархату. Хоча починалося все з інформації про ще одного священника-сепаратиста і про його газету, де він учив нас, як жити за скрепами. Можеш платье одеть. Секс і розпуста. Це те, на чому робить акцент одна дуже цікава газета під назвою «Батьківський комітет». Здається, правильний посил – виховання дітей, збереження шлюбу, та деякі заголовки виказують справжні мотиви автора. Ода совєтській школі. Бандерлоги – отвержений народ. Соглашення з ЄС в существуючому виді вигідно гомосексуалістам. Западна Європа – інцесту – да. Газету друкують щомісяця, тираж до 20 тисяч примірників. І видається, де б ви думали? У Харкові. Тож ми виїжджаємо на Слобожанщину, аби зрозуміти, невже у першій столиці України знов зароджується хвиля сепаратизму. Унікальність газети заключається в тому, що вона повністю православна по содержанню. Видавцем цієї газети виявився Олександр Каневський, священник УПЦ Московського патріархату. Любитель посвятити машини та проповідувати на Ютубі. В школи вводяться секс-просвіт. Пан отець – активний дописувач у Фейсбуці та ВКонтакті. Але його проповіді не про Бога, а скоріше навпаки. Він – адепт російських скреп та ідеї руского міра. Воссоздання великого государства Російської імперії. У 2014-му наголошував на увазі до статті щодо референдуму харків'ян про непокору Києву. Це забирання земель русських. Українських військових назвав карателями, а київського патріарха Філарета – сволотою. Під час Євромайдану 18 січня 2014 року в інтернеті з'являється його відома промова. Ми будемо благодарити Господа за те, що 36 років назад зайшло об'єднання Гетьманщини з великим русським царством. І з цього часу, можна сказати, почалося воссоздання великого государства Російської імперії. Свято-Успенський собор. Саме тут тривалий час служив ієрей Олександр Каневський. Проте 2 роки тому його усувають. Одна з головних причин – його провокативна газета «Батьківський комітет». Про те, що пропаганда традиційних православних цінностей для нього є лише ширмою для прихованої антиукраїнської пропаганди, підтверджує мені одна з парафіянок, обличчя якої ми навмисно не показуємо. Вона має корені в Західній Україні, проте живе у Харкові. Я була всього 5 раз, і він казав, що от Росія, вона така дуже добра, от українська хунта прийшла тут, от вбивають людей незаконно. Потрібно людей закликати, щоб всі приєднувалися до Росії. Ви не дивуйтеся таким частим повторам цього масного відео. Воно ще вас здивує і, можливо, навіть шокує, як шокувало мене. Я вирішив зустрітися з паном отцем особисто. Виявляється, Каневського давно вже відновили в іншому храмі – свято Іоанну Златоустівському. У суботній ранок тут зо 20 парафіян. Сам отець уважно вислуховує сповіді та дає настанови. Домовляюся про розмову. Аби не злякати передчасно, називає себе переселенцем з Донбасу, у якого руйнується родина через події на Євромайдані та військову агресію Росії. До речі, ця легенда на 70%, як і навчають шпигунські підручники, правдива. Бо я таки з окупованого Донбасу і лишив там рідних людей. Душпастер одразу натякає на свою значимість в ієрархії руского міра. Мої родинні проблеми його цікавлять менше. Так вийшло, що я от в Харкові, а вже слідчий був уже в Москві. Виявляється, в 2014-му він без проблем знімався для рупорів пропаганди російського НТВ. За нашу інформацію, за минулі 3 роки, з 14 по 16, він 14 разів перетинав кордон з Росією. Навіщо так часто їздити до країни, з якою ми воюємо? Може, для того, щоб розробити слухняну агентурну мережу?
Создание приходских родительских комитетов благословлено на всех иерархических уровнях. И нам лишь остается взяться за дело. В течение нескольких лет родительские комитеты появились в 16 областях Украины. Мы сводим к минимуму риск проявления самовольной стихийной активности. Тем часом наша розмова остаточно набуває українофобських рис. Я просто не понимаю, просто голову не помещается, как можно иметь другого человека за другой язык, например. Тебе хорошо, тебе не нравится русский язык. Ну так кому-то ж може не нравиться і твій гуцульський язик. Далі ж він підтверджує, що має відверті сепаратистські погляди. Україна для нього розв'язала громадянську війну, а Росія, виявляється, не анексувала Крим. Хто реалізовано? Гражданство просто запускаємо крючком, який просто розв'язав ось це гражданське настроєння. От і все. А то, що там Росія підписалась, не підписалась. Наприклад, хто точно робить? У себе гражданського не приймати часті різні країни. Крима скажіть, ви взагалі себе слухаєте? Які війська в Криму? Росія туди не виходила. Росія в Крим війська не виводила. Вона там була. Всегда була. Наприкінці нашої розмови він дає мені найновіший примірник своєї газети, де повчають, як бути гарним батьком та налагодити ідилію в сім'ї. І тут нарешті я вам поясню, навіщо ці картинки сексуальних збочень. Бо вивчаючи нашого поборника духовних скреп, я натрапив в інтернеті на ось таке приголомшливе відео. Хто б ви думали в головній ролі? За звичкою обережних журналістів, скажімо так, людина, ну, дуже схожа на отця Олександра Каневського. Ми, звичайно, не віримо своїм очам, бо не може священник іти до повії по платний секс. Ну, не може поборник цноти і родинних цінностей так захопливо ляскати рукою по голих жіночих сідницях. Не віриться, що борець з Содомом і Гоморою насправді прихильник садо-мазо і так правно орудує шкіряною нагайкою із секшопу. Я додивився до кінця. Він насолоджувався шмаганням секс-рабині не менше 20 хвилин. Та ця зустріч виявилася не єдиною. І тут я вже згадав усі 50 відтінків сірого. Бо на іншому відео фантазія, знов дуже схожа на святого отця людини, розігралася ще більше. Шкіряного батога стало замало. Чоловік бере в руки дорослі іграшки і починає засовувати їх в інтимні місця. Повія, що була в ролі сабмісіва, це такий термін для покірних в садомазо ігрищах. Явно не очікувала такої хтивості від церковної людини і запротестувала. Ні. Далі знов шкіряні батоги і ніяких сил додивлятися. Бо цей поборник моралі і духовності одружений, має двох доньок. І пнеться наставляти нас і наших дітей на шлях істинний. Родителі навчіть, що хорошо, а що мерзость. Дітям внушено Богом. Лишь авторитет і послушання родителям. Тому діти з самого маленького віку сприймають родителі таким путем. Все, що папа і мама роблять, це однозначно хорошо. Представник церкви Московського патріархату, отець Олександр Каневський, зрадив усе святе, що можна. Сім'ю, країну, Бога, свою честь та достоїнство. Чи місце таким перевертням у рясі у церкві, питання здається вже риторичним. Але він служить. Цікаво, що він казав на сьогоднішній недільній проповіді своїм прихожанам? І про який фотомонтаж розповідатиме дружині. Вона, до речі, редагує той сумнозвісний батьківський комітет. Руслан Харченко, Віталій Дорожченко, Володимир Остапенко, Сергій Пушня. ТСН Тиждень, 1+1. І справа, як ви розумієте, не в церкві, а в окремих її служителях.